Да. Наверное. Хоть я подожди, я только что съел, значит, чуть-чуть попозже. Чуть попозже. Ну, покажи. Куча нападений. А раз, два, три, четыре, пять. Поднимал не на каждого. На каждого. И поднимал. По одному выигранному нападению. Ну, я если я сына остановлю, то ты победишь, скорее всего, везде. Если ты остановлю, то ты везде, скорее всего, проиграешь. Сейчас вытягивать и ставить новую. А вот вся пластина наша бига лежит? Да. Okay.
Вона ще в стиралки не була. Таку фразу написала в телефоне. Кидам. Девчата, прислала, скинула этот пост в тему. Только начинаешь жить нормальной жизнью. Рисовать, печь маслины с вишней, читать книжки, смотреть кино. И тут бац работает. Как проясняет сейчас ребенок. Я написала, говорит, так и да. Мамо, у мене свій телефон є. Ставить картошку, буряк, морг, ну йо-моє, коли я мені і малювати надо. Краю тут воно все лежало. Там десь будка, аж така за яйкою подвернула. І штук 8 кустів. Ты дома? Ну что, обидать я завтра?
І мені тоді кролика. Курицю мені не треба, у мене куриця людська є. У свинина хіба що, якщо такий, знаєш, м'який, хіба щоб на фарш. А так? Добре. Хорошо, хорошо. Мам, тільки не багато, чуєш? Чуєш? Купити маленьке сало. Я можу якраз зразу підтримати на картоплю і в одну не буду. Я ж, я думаю, не на один день прийду. Бо, наверное, я їх не буду їхати сюди. А то ми заходимо хоча б пару днів побуде. Йому ж хочеться. А я сама за це думаю. Ну, ото, мам, вашим котлом я б тут не буду сюди. Ще батько нап'ється, щось натворить. Зато, як буде тепліше, там можна на весняні канікули чи літо, там не подивитися. Цей хай приїжджав, то буде пару днів вільніше. Не хочеш ніякий подарочок отримати? У мене мавчин не закажеш. Десь їсть червоний мачок. Я вкрию. Можна? Можна, звісно. Давай цю бабушку, так? Я давала ще один. Ти за чого вже в школі давала? З чого почати? Не знаю. Не знаю. Ну давай з бабушками. Дай. Там два скотчика. Дай мне. Потом не открывай. Подай его чисто хотеть.
Мама знайшла собі червоний мод. А це я собі візьму. Яруська. Дивись, тут хороші конфети. Яруська. Ты так прилетел за планетный монстр. Живая конфетка. Угу. Так, шоколадка здесь. Ну, тебе, мне. Да. Мамику. А что ты думаешь, яйца такого места нет? Ну так я же кажу, мне тебе яйку, ты что ты взял? Так, а ты сразу давай. Мамику черноводный мак. И мамику кот. А что все? Так, подожди. В банку спасли. Можна і в коридинку. Ні, діло в тому, що я хочу. Оце ми зразу їсти не будемо. Це оці смокталіні. Что это за штука? Такую, я такую сейчас попробую, не знаю, что. Вот пуля. А ты не такой не было? Слухи, покажи же мне сумки великие на грузину. Чтобы не зажила. Нет, носки в руках. Кусочек сала. А ми потім підемо, заберемо з тебе. Ну, так, да, щоб він у них трошки побув.
Нам про тебе піля потім до чим дефекти не области буде. Не нормально. Мам, так є усе, нічого не переживай. Ну, мам, я не груді там дієва. Ну, давай, хорошо. Ну, давай, хорошо. Що, все зрів? В магазин быстренько скупилися, прийшли, почали робити все, що треба. Ти потім ти навіть до сьогоднішнього дня знущалась. Так от візьми, предложи, що ти хочеш на завтра на день, на завтра. Я сказав, що можна для діда витягти м'ясо, стушити з жарити. Я зроблю, бо мені вони будуть на кейки. Якраз і для діда, і для Ярика буде. Там ще є пару клітин. М'ясо стушене є. Насне у нас є. Можемо купити рибинку, пожарити і купити сирок. Ладно, что дальше? Что ты ещё от меня конкретно хочешь узнать? Я не можу зрозуміти, що... Тому що я должна знати, що які мені салати робити, що мені готовить, від, кроме того, кроме м'ясного. А чого тільки я в мене так кажу думати? Ти свої предложення сказала? Я хочу вінегрета. Я дійсно на Новий год казала, що я хочу вінегрета, давай на різдво зробимо вінегрет. Не казала, що я тобі предложив, що я на Новий год не можу вінегрет, але не казала, що давай на різдво. Тобто, хай, що пойду на різдво. Хорошо, вы не греете, что для меня правда? Кроме того, что ставите товарищ. В магазине что для меня треба? Ну, надо еще купить, но это одна морковка, да, это еще. Что там не так? Стики всякие разные. Угу. Пробуй. Ну, давай, что? Это мармеладки. Ну, такие желешки. И вот, знаешь, конфеты здесь? Угу.
Ты не хочешь с нами в магазин сходить? Та що ж там тобі кілограми? Ну давай по ціні подивимось. Ні, якщо. Ні, я не проти риби. Ну ми ж візьмемо з собою рибу. Тут ми не оставимо нічого, там ми з собою судочку таке. Вінегрет це зробити, можна бути. Хорошо. Молодец, быстро. Собираем все эти в магазин. Надо же до них два готовиться. Надо же что-то же завтра с собой и до Жени с Юлей брать. Потому что только сейчас собираем все в магазин. Да, взлетали. Сначала я спала, потом Витя не мог никак решиться. На что решиться? Тренды поменьше. Не перекладай з больної голови на здорову. Або з однієї голови на другу. Віть, ти вже давним-давно сходив. Ти придумала, що треба взяти? Я сама до пуття ще не знаю. Така хрена тоді мені кудись іти, якщо ти не знаєш до пуття. Піди не знаю, туди не знаю куди, возьми та не знаю яке. Тому що ти мені конкретно сказав оте. А чого я? Список склала. Чого я конкретно сказав? Тому що ти предлагаю, тобі не нравиться те, що я предлагаю. Нравиться. Що тобі нравиться? І одне, і друге, і третє. Салат з курятиною, помідором, яйцем.
Три. Піца чотири. Чи наоборот, піца перша, потім все остальне. Вінегрет, піца. Ні, була піца значила, потім вінегрет появився, потім появився салат, а потім риба, потім салат. В порядку того, як ти думала мислями. Одівайся. Бо я що по-твоєму роблю? Одну часу. Пусти. Товариш, пішли в магазин. А ти в мене з'їдь в магазині. Дай тобі маму. Прийшла дітка. Мама. А. Ну, в магазині я не люблю. Ну, смисла мені там буде. Папу послати подальше в магазин, ага. Що ж робити? Замерзну, буду ще догрівати. Якщо хочеш печеночний торт, можемо просто печенку стушити кусочками сметанкою. Я не хочу всього того, що заставили тебе стояти на кухні. В будь-якому випадку стояти буду. Скільки, що потім ти будеш мені розказувати, що я простояла, що в мене вже ножки, ручки в отвалі, що мені бігати ніяк, я не хочу вже нічого не... Там довго ще. Там на паузі піде. Ти маєш без відмітки. Ти стираєш там.
заходим. Правильно сказать, замыкай двери. Пока-пока. Go to somewhere and yeah. And it is cold because I can't talk. That side, so I need to stay at this side to that column. When I go to here, and if I'm close, then it can be close here and here. So stay something like this. And it's still here. She can be more close. She can affect me with you. And I will shoot me on it. But here, I will not be here. She will do it, and she she not have found me. And I not recommend to buy any pets because everyone. I am it. And so wait a bit. But in the mouse, let's see. It goes to guns and it, so it connect it with it, and the gym was just on the gym. So yesterday I went to the doctor and the thing was a bit, so don't know how to say it, but when Rob is watching right now, he'll understand me. Look, and you as or a player for anyone. Okay, so I not recommend to talk very much. I can't talk. Sometimes I really want to talk.
with it because just yes, it's a ton of coins, credit, or no, it's a ton of credit, but not a ton of fun. Wow, the player gonna get out of here. Oh, he was so close, and he close. That is not so epic when just run it or just professionally hide. And it's so close, but I go and it even not see me, and I not dying. And that's super epic and super fun. But playing with it, just a ton of coins, money, coins. Oh, hi, girl, hi. I know where I need to go here. I know it's not just a bit. And some places it takes me so long to do something mad, like do like this. Nah, I mean something like this. Professionals always take it, and so try something. I'm glue. Oh, the jump pad is here. And I not have very much time. I know where them can hide, but need more time. I think only 3 players, 1 more. And I can't. Yes, sorry, but I think. Oh my god, alright. I can turn it just in this video. An angle, and of course it's a ton of coins, but it some ginger. I know so this thing, and look back to me. Someone fell to here, or no, I was just it's not, but I need to watch who's it. People can hide using my strategy. Very nice idea, but you will not win with my strategy. He know how I play. He was seeing me in round before, and he got my strategy. That's okay. And I get money. And please not me. I not want to play with it. I not want to be it. Okay, not again, please, not again. Yes, I am not. I am ready to rotate camera and yes, it got me already. Wow, the room just jumping. Wow, a skeleton of Roblox. Lol. But okay, that is the hardest cycle for me in orbit. But it is the best place to hide. Maybe the best place to hide on this map. Always place like this is best to hide. Some traps going to be here. Yes. Huh? Oh. Found a secret place. Nice.
think it edit here or no. I think it's the place you view. Yes, looked. It's here and to know did it free or not, just stay at one place and not move. When counter not move, not change, it mean it not. It's still not free. I know or not, probably not check the place. Then it's not going to check. Well, it's a bit too. Okay, go back to here. I will go here at one time. Of course, I'm freaking out to jump. How to off that freaking out to jump? Maybe someone know. When you know it, how to tell me. But still, being here is a button. Idea. Why? Because when I'm going to go here, just you'll see. And a button. It's very dangerous. But okay. Let's try. And then it can make it can it just can make it can. And so it sounds like can't. It not it. But it is coming. And it is coming. Yes, it is. It is coming. It is coming. I need to go here. And it is very fast. Very fast food. It gonna jump. Where it will go? I still have change to just when it will spawn. I still have change to just go to another side and go back to that. But it coming. Why is it not still not here? Huh? Okay. Not normal. Then look out. I'm not sure if that's the best idea. Well, I'm going to can check. But it can be too dangerous. And very well. It's moving. Okay, one more. Around. You're not shoot me. You're not shoot me. And please not that map again. Or it's a better opportunity for me. Mm-hmm. Yeah. No, please, not me. To get me, but no, going down. Oh, I can remind my hand. What is the game?
Oh, look, teleport in the street. Yeah. Oh, I remember the teleport. No, really, I remember it. Yeah, by the way, okay. Oh, and no. Oh, it's found. It's found. Yes, it's found. And it's going to go here. And going here. It's just going here. What is it? Is it? Is it? No, it's not. And then who is? Don't know what the best idea is this. Honey? Oh, is the worst idea? No, it's the best idea around the oh no, it's not me. No. So the thing. The thing. So by the way. Yeah. When it will go here, I will just jump out. Wait. It is going to the place, okay. And it is trying, but can't. Yes, man! Man! You need to get out! I need to. No one trying to get me just out. Okay. Man? Why? Man, maybe it is me. No, I'm still here. Oh no, man, you unlucky, unlucky man. Go, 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 go. Run, run. Guys, you need to run. You're not your gonna. It's not safe. I will quit go to title. What? Anyone need to go to title? Not look at me like this. At the time, spectate it. Okay, I'm back. I was very quick. And how much time to the end? Not know what maybe. Minutes. Oh, I can see where is it. It is just wow. Hello, come to me. And I win. And it's the end of the video. Did you really watch all video? Oh my god. You're mad. You're not normal. You crazy man. Man, you crazy.